З перших же днів початку масової вакцинації від коронавірусу по всьому світу стали з'являтися повідомлення про негативний ефект від вакцин. І більшість з них правдиві, принаймні частково. Вакцини справді можуть викликати свербіж і почервоніння в місці уколу. Справді здатні викликати алергічну реакцію, анафілактичний шок чи навіть призвести до смерті. То що ж виходить, вакцини від COVID-19 шкідливі? Однозначно ні. Просто коли ви застосовуєте новий препарат в авральному режимі, коли його отримують мільйони людей різного віку, національностей, соціального статусу, способу життя, з індивідуальними властивостями організму та генетичними особливостями, ви отримаєте повний спектр побічних ефектів, навіть таких, які не були зафіксовані під час тестувань. Але як зрозуміти, де та межа, коли побічні ефекти вказують не просто на винятки, а на шкідливість препарату загалом? Потрібно дивитися співвідношення кількості вакцинованих до кількості патологічних реакцій на вакцини. І правда в тому, що на десятки мільйонів уже вакцинованих смертельні випадки чи важкі алергічні реакції поодинокі. І ми почуємо ще не раз про жертв вакцинації. Головне розуміти, що втрати неминучі. Навіть таблетка аспірину може виявитись для когось смертельною. Але ж ніхто не забороняє аспірин. Хтось може заперечити, аспірин не запихують у мільйони людей мало чи не силою, як вакцини. Однак той же аспірин з'явився ще у 1897 році. За цей час його вживали мільярди людей. Дія препарату відома досконало, в тому числі й протипоказання. Нині ж в умовах пандемії, коли від коронавірусу можуть померти мільйони людей, вчені та уряди мусять іти на ризик і використовувати новітній маловивчений препарат. І вже можна сказати, що цей ризик себе виправдав. Тоді хто і чому створює атмосферу страху навколо вакцинації? Кому це вигідно? Ну, в першу чергу, всіляким неадекватним особистостям на кшталт антивакцинувальників чи любителів теорій змов. Але вони – лише остання ланка у ланцюгу дезінформації, пропаганди та інформаційної війни. Їхні страхи та переконання щедро підживлюють жовта преса та всілякі блогери, для яких забобони – шанс здобути популярність та заробити гроші. Та серед тих, хто активно поширює неправду чи напівправду про вакцинацію, є ті, хто робить це із далекоглядною метою. Аналітики компанії Morgan Stanley оцінили ринок вакцин від коронавірусу у 10 мільярдів доларів. Величезний куш, від якого розробники вакцин хочуть відкусити побільше. Недаремно ж вони вкладали десятки, а то й сотні мільйонів на розробки власних вакцин. Тому, як то кажуть, нічого особистого, просто бізнес. Та у цій інформаційній війні особливо виділяється один гравець, який заявив про себе першим, однак відразу відстав від фаворитів. Це Росія зі своїм препаратом «Спутнік V». Те, що його презентував особисто Путін ще до завершення клінічних випробувань, і сама назва вакцини, яка відсилає до далеких радянських перемог, вказують на те, що головна функція російської вакцини не медична, а пропагандистська. Що тоталітарна путінська модель управління більш успішніша, Путін мріяв заявити про себе як про рятівника світу, чи принаймні тієї частини, на яку він має вплив. Ну і відповідно заробити гроші на друзях Росії. Однак попри це, навіть найвідданіші партнери Кремля віддають перевагу західним чи навіть китайським вакцинам. І тут же навіть не стоїть питання, чи справді російська розробка хороша і ефективна. Просто репутація говорить сама за себе. Дружба дружбою, а життя важливіше. Ніхто не хоче ризикувати. От і доводиться росіянам задіювати усю пропагандистську машину задля дискредитації західних вакцин і вихваляння препарату «Спутнік V». Та ведуться на це здебільшого антиваки і любителі теорій змов. Ото таке.